ну, мене зацікавило так, як якось доля так звела мене і завела в музей Франка, і я почав займатися Франком, досліджувати його творчість, його наукові доробки. Ну, а звичайно, по своєму фаху я є релігієзнавець, і мені зразу почало цікаво бути вишукувати, що ж релігієзнавчого зробив Іван Франко. І прошу вас дуже сильно строго не судити мою презентацію, бо це є такі одні з перших спроб якоїсь систематизації з мого боку тих пошуків, які я здійснюю. З іншої сторони, хочу показати Франка дещо з іншому ракурсі, ніж його привикли показувати, коли йдеться про релігію. Звичайно, коли ми говоримо про Франка, тема релігії, тих чи інших аспектів, релігійності, вона в нього присутня. Найперше, вона його присутня в художніх творах, що досить широко відомо, в принципі, всім нам. Тобто ми знаємо його відомі твори, такі як «Мойсей», «Іван Вишинський», «Смерть Каїна», «Страшний суд», «Рубач», «Ех Ніхіло», «Монолог атеїста», «Христос і Хрест» і так далі, тому подібне. Цей список не є вичерпний, він є набагато-набагато більший. І ці твори є дуже різноманітні в художньому вияві і навіть різноманітні стосовно релігійності. Від того, що, звичайно, одні дослідники, як переді мною вже сказав Ігор, посилаючись на одні тексти його, вважають його християнином невідомим, як отець Іван Музичка, чи з іншої сторони, навпаки, інші дослідники вважають його атеїстом, що було особливо притаманно радянській добі, коли спеціально вишукувалось певні його такі моменти. Це можна навіть побачити візуально. От, наприклад, ми бачимо два зображення Франка. Тобто одне з них ми бачимо зліва від нас, ми бачимо картину «Відмова від сповіді», яка була намальована в радянський період і дуже наголошувалось на тому, що Франко був атеїстичний і навіть відмовився від останньої сповіді. З іншої сторони, його показує, бачимо на вітальній листівці з нагоди Великодня. Ми бачимо один з уривок з його вірша, а також бачимо церкву, бачимо Івана Франка, який вітає всіх з Великодня. От ми бачимо просто настільки різно показувались і формувалися погляди і образи на постаті Івана Франка, його відношення до релігії. Також воно виливалося і відповідні книжки, відповідні тексти. Наприклад, ми бачимо одну книжку, це Іван Франко «Монолог атеїзму», яка була зроблена за радянського часу, де були зібрані різні твори Івана Франка, які мали підкреслити його атеїстичність. І ця книжка, вона має широкий наклад, там десятки тисяч примірників, і плюс вона є такою дуже яскравим прикладом маніпуляції, бо багато з текстів, які там подані, вони є скорочені, вирвані з контексту. Там береться просто абзаци, відповідно, де Іван Франко критикує церкву чи релігію, і вони поміщаються туди, і ця книжка широко розповсюджує. З іншої сторони є інша книжка «Церква, нація, культура. Іван Франко і релігія. Науковий збірник», який вийшов у 2004 році в Друговичі, до якого були причетні отець Микола Бендюк і інші, тобто люди з богословською освітою, які відповідні тексти писали і старалися показати Франка з іншого ракурсу. Далі, але мене цікавить інше. Якби не стільки от погляд на Франка, чи він був атеїстом, чи він був віруючий, його от особистість на якийсь контекст. А цікавить погляд на Франка як на релігієзнавця. Чому мені це важливо? Бо часто релігієзнавчу науку в Україні виводять з наукового атеїзму радянського періоду. Тобто кажуть, за радянської влади розвивався науковий атеїзм. Звичайно, коли стала незалежність України, всі наукові атеїсти стали зразу релігієзнавцями. От і вся історія. Але виявляється, що історія є в нас набагато дальша і глибша. Тобто, коли ми візьмемо
початок зародження релігієзнавчої науки в Україні, то вона бере свої корені з 19 століття, і до того один з найбільших, хто до цього приклався в кінці 19-го, початку 20-го століття, був Іван Франко. Ну, спочатку, звичайно, термінологічно, щоб ми розуміли, що ж ми маємо на увазі під релігієзнавством. Релігієзнавство – комплекс наукових, академічних, теоретичних, дослідницьких та навчальних дисциплін, що вивчають суспільну природу релігії, історію, розвиток та місце в культурі та соціумі, типологію та таке інше. Тобто ми маємо розуміти, що релігієзнавство, воно по своїй суті є інтердисциплінарним. Тобто релігієзнавство, воно завжди має стосунок до якихось інших галузей гуманітаристики. Тобто вона має стосунок до філології, до історії, до психології. І відповідно є галузі історія релігії, також широко в релігієзнавстві застосовується компаративістика, тобто порівняння тих чи інших релігій. А також слід зазначити, що там психологія релігії і так далі, тому подібне. Важливо, що релігієзнавство, воно фактично є як галузь, відносно, можна сказати, молода, не молода, але вона є ровесницею Франка. Тобто, як галузь гуманітарне знання, релігієзнавство виникло в Європі в другій половині 19 століття, якраз коли народився Іван Франко. Засновниками релігієзнавства вважаються Фрідріх Маркс Мюллер, Корнеліус Пітер Тіле та П'єр Шарте Піделя Сосе. Також паралельно, коли розвивається релігієзнавство, коли розвивається позитивістська методологія, також розвивається і біблійна критика. Коли дослідники хотіли подивитися на біблійний текст і на складний біблійний текст, але дуже важливий в розвитку загалом світу, вони хотіли подивитися іншими методами. Отже, що таке біблійна критика? Це раціональні методи і судження, що застосовуються для вивчення тексту Біблії з метою встановлення оригінального тексту, авторства та часу написання, встановлення різних особливостей тексту, різні напрямки біблійної критики, текстуальна критика чи біблійна текстологія, історико-літературна критика або критика джерел, історична критика, літературна критика, розглядається в межах богословського або світського світогляду. Тобто біблійна критика, вона є, як і богослови її, звичайно, проводять, але вони себе ідентифікують як християни, вони вірять в те, що Біблія – це є священний текст, для них це є священний текст, тому вони її працюють як священним текстом. Поряд з тим є світська біблійна критика, яка старається відмежуватися від погляду на Біблію як на священний текст і розглядають його зі свого світського світогляду. Стосовно Франка релігієзнавця, тобто біблійну критику, я тут собі поміняв, там не поміняв. Отже, стосовно Франка як релігієзнавця, ми вже маємо певні статті перші в нашій гуманітаристиці. Це є завідувача відділу релігієзнавства Інституту Сковороди Національної академії наук Анатолія Колотного, який написав статтю «Іван Франко – перший теоретик українського релігієзнавства». Пан Анатолій, він більш сміливіший, ніж я, бо я кажу «один з», а він називає Франка першим. Бо він колишній атеїст, а ви ні. Ну він так, він колись досліджував науковий атеїзм, звичайно, я цього не заперечую. Це відомо, звичайно. Найголовніший атеїст України. Звичайно, але зараз, бачите, ну, часи міняються, дослідники змінюють свою позицію. Бачите, є певна еволюція поглядів, так само як Франка. Ігор зазначив, що Франко змінював погляди, так само, бачите, є наші українські дослідники також змінюють погляди на релігію. Також є ще одна стаття, яка вийшла в 2016 році, молодого дослідника Дмитра Горєвого «Релігієзнавча спадщина Івана Франка». Також один з дуже таких цікавих і важливих моментів стосовно релігієзнавства є те, що Іван Франко, він, я це стараюсь так схематично показати в своїй презентації. Тобто, які галузі релігієзнавства розвивав Іван Франко,
де він писав про релігію, тобто в яких галузях. В нього його релігієзнавчі праці є як безпосередньо оригінальні. Так само він займався і перекладами, а також він займався збиранням різних релігійних текстів. Отже, але цікаво, що Іван Франко переклав працю Леона Фера «Будда і буддизм» в 1892 році. В передмові до праці Михайло Драгоманов перший раз вживає слово сполучення «наука про релігію». Тобто, ну, фактично, ми можемо сказати релігієзнавство. Зараз так воно утвердилось в нашій українській гуманітаристиці, хоча коли взяти англомовний варіант «religion study», то воно ближче до цього «наука про релігію». Безпосередня цитата Драгоманова в передмові. Франко хотів дати огляди новіших дослідів науки про релігію в певній історичній системі, в якій вона розвивалась. Тобто, ми можемо сказати, що саме в цій праці оце поняття науки про релігії перший раз прозвучало, і до цього доклалися Драгоманов і Франко. Чому я кажу один з перших? Якщо один з перших, мають бути ще хтось, хто ж починав ці релігієзнавчі досліди. От, наприклад, такі відомі люди, як Іван Нічуй Левицький, який написав книжку, і ще раз кажу, що релігієзнавство, воно є, в принципі, інтердисциплінарне, його можна відносити до різних моментів, але де він розглядає релігію, це його, наприклад, праця «Світогляд українського народу від давнини до сучасності», 1868-1871 рік. Далі Михайло Драгоманов, який зробив один з перекладів книги з історії публічного виховання в сучасній Європі. Це було 1790 року. Чи, наприклад, Михайло Драгоманов написав працю о заздрісних богах, де він розглядає міфи старогрецькі про Зевса і Прометея, а також, як він вважає, пише міф про сотворення світу в єврейській інтерпретації, тобто в старому заповіті. Ця праця була в 1994 році. Ну і, звичайно, Агатангел Кримський, який дуже багато написав, тобто тут би не одну презентацію можна було зробити того, що Кримський прописав про східні релігії, наприклад, з його таких ключових праць і «Історія мусульманства» 1904-1912 рік. Я вважаю, що, в принципі, ми, розглядаючи релігієзнавство і релігієзнавчу думку на Україні, маємо опиратися на цих персон. Тобто на цих трьох, що ви бачите, і на Івана Франка. І їх вважати, їх пропагувати як засновники релігієзнавства в Україні, а не виводити релігієзнавство з наукового атеїзму. Далі, отже, що ж писав Іван Франко про релігію як релігієзнавець? Всім відома стаття «Радикали і релігія», де Іван Франко, в принципі, виводить визначення, дефініцію феномена релігії. Феномена релігії. Тобто ця стаття була опублікована в «Громадському голосі» 15 жовтня 1898 року. І також, що притаманно, Іван Франко не пише «Радикали і церква». Іван Франко не пише «Радикали і християнство». Він пише «Радикали і релігія». Тобто це теж одна з таких ознак релігієзнавчого підходу. Отже, дозволю собі цитату Івана Франка. «Релігією називається не тільки віра в якісь надземні вищі істоти, обдаровані вищою силою, ніж люди, не тільки віра в те, що в людях є частиною найвищої істоти душа, і що люди повинні своїм життям і своїми учинками наближитись до тої істоти. До релігії належить також чуття любові до тої вищої істоти і до інших людей, любов до добра і справедливості, а в кінці також добра воля, постанова жити і самому так, щоб наближити себе і іншим до тої вищої істоти. Оці три складники конечні для поняття релігії. Віра без любові, без сильної волі, що показується в ділах, не чинить ще релігійного чоловіка. Так само самі вчинки з віри в вищу справедливість і без любові до тої справедливості, до інших людей чинять чоловіка фарисеєм, але ще неправдиво релігійним чоловіком».
Далі Іван Франко, один з такої релігієзнавчої галузі, якою він займався, це якраз згадана вище мною була біблійна критика. Він перекладав твори відомих європейських науковців, які займалися біблійною критикою, або давав огляд цим працям. Ну, тут ви бачите два зображення. Це є основи біблійної критики Моріса Верна, яка Іван Франко видав і переклав в 1891 році. А також «Життя Ісуса Христа» статті Патера Дідона і Моріса Верна, який Іван Франко видав в 1897 році. Але його дослідження були ще раніше. Назву німецькою не буду читати, щоб не різати вухом людям, які знають німецьку. Зразу зачитаю переклад. Це була праця «Біблія і новіші відкриття в Палестині, в Єгипті, в Асирії». Вігура священника Сан Сюльпіс, де вона була видана в Шеклонді Сполещеному в номері 3 і 5 в 1887 році. Також Іван Франко видав статтю «Сучасні досліди над Святим Письмом» в літературно-науковому віснику в 1908 році, там том 41, книга 2. Тобто ми бачимо, що Франко цікавився, він досліджував, він моніторив всі найновіші досліди над біблійною критикою, над тим, як, звичайно, що це були найперші археологічні розкопки, які робилися в Палестині, Асирії, Єгипті. І, відповідно, він це все старався донести до українців. Читаючи, досліджуючи біблійну критику, Іван Франко він видав вже згадану вище Ігором поему про створення світу. Вона вийшла в 1905 році. Бачите, то з наших фондів музею Івана Франка всі книги. Але тут є одна така річ. На мій погляд, можливо, правильний, можливо, неправильний, Іван Франко він цю працю зробив в дусі тодішньої біблійної критики. Він хотів зробити її науково-популярною і донести до народу. Але я не вважаю, що він своєю працею хотів ствердити якусь атеїстичність. Він хотів просто показати, що до біблійного тексту треба ставитися науково, треба досліджувати різні тексти, які там йдуть, а також вплив на ті тексти інших сусідніх народів, таких як вавилоняни. Але також ця книжка пізніше вийшла в Канаді, що ми бачимо другу світлину, в 1918 році Олександр Сушко його видав, і ця друге видання в Канаді, воно зробило багато біди. Чому? Бо Сушко, по-перше, дописав один розділ, якого в первісному варіанті нема. По-друге, він в передмові чітко окреслює Франка як атеїста. І він доказує, що цей твір був виданий Франком, щоб показати свої атеїстичні погляди. Також він описує цей легендарну історію про те, що попи викупляли цю наклад сотворення світу і спалювали його. Це також оцю легенду поширював Сушко в своєму цьому виданні. Бачимо, що ця книга, вона була, в принципі, в дусі тодішнього дослідження. Бо, наприклад, такий відомий дослідник, антрополог, релігієзнавець Джеймс Джордж Фрезер видав книгу «Золота гілка» в 1890 році, а також він видав книжку, яка дуже подібна до поеми про сотворення світу Івана Франка, книжка «Фольклор в Старому заповіті». І, до речі, він зробив пізніше це, ніж Іван Франко. Він зробив це в 1918 році, де він, наприклад, він історію про сотворення Адама і Єви, а також історію про потоп порівнює з іншими легендами, які були в Вавилоні і в інших народах. Ця робота була відома в нас тут, бо її видали з радянської влади, «Фольклор в Ветхом Завєті». Вона, до речі, була в межах тої
тої самої серії, що видали франкомонолог атеїзму. Атеїста. Це була така серія атеїстичної бібліотеки, і от такі всякі книжки, вони широким накладом видавалися і пропагувалися, хоча не давалися контекст. До речі, Фрезер, він за свою наукову діяльність отримав звання сера. До речі, от як ставилася до його діяльності в Англії, як ставилася до діяльності Франка. Далі. Отже, Іван Франко, тут я зараз швидко перейдуся, в нього є дуже багато праці з релігійної теми. Зокрема, це праці Івана Франка з релігійної історії, ми знаємо його монографію, статтю про Івана Вишинського. Також просто колосальною роботою є Варламій Йосифов, старохристиянський духовний роман, його літературна історія. Це є праця, за яку Іван Франко отримав Відні докторський ступень, яка потім окремо вийшла монографію. Також з найвідоміших таких праць є «Святий Климент в Корсуні. Причинки до історії старохристиянської легенди». Далі, отже, ми бачимо дуже багато, не буду всіх читати, от ви бачите, скільки різних праць про Йосипа Шумлянського, про історію Василян, про історію Руської церкви в Речі Посполитої, до історії Берестейського собору, підписання унії. Ці всі статті видавав Іван Франко. Це є класичні статті релігієзнавчі з історії церкви, з історії християнства. Також можна релігійні аспекти побачити в його філософських працях, таких як католицький пасхалізм, мислі в еволюції в історії людськості, ну і його рецензія на працю Андрея Шептицького о квесті соціальні. Також Іван Франко, ми бачимо, він відшоковував, в нього багато є філологічних праць, і в філологічній праці також можна знайти релігійну тематику. Наприклад, такі статті, як до питання про перекази про Магомета у слов'ян, чи, наприклад, останки первісного світогляду в руських і польських загадках народних, де він виводить і показує певні анімалістичні, фетишистські і інші речі в народних приповідках і виводить їх з давніх вірувань. І, до речі, він пише в цій статті, що це він робить Едвард Тайлор, один з відомих також засновників культурології, один з перших релігієзнавців, і саме він. Також його стаття «Апокрифічний Евангелія псевдо Матвія, його сліди в українсько-руській писемності». Звичайно, що він багато ще збирав апокрифів. Апокрифи Івана Франка зібрані і видані апокрифи і легенди паною Ярославою Мельник, одною з організаторів наших заходів. Бачимо, аж 5 томів вийшло, і вони також мають цінність для релігієзнавства. І так, вже останній слайд, що Іван Франко, він робив також переспіви і переклади з індійських і старогрецьких книг. Наприклад, в 8-му томі 50-томника є «Вавилонські гімні молитви», є праці, які він перекладав з Махабхарати, з буддійської книги Сутта Ніпата, гомерівські гімни, а також «Теогонія Гесіоди». Він також перекладався, також дуже важливі переклади для релігієзнавства. Дякую за увагу. Дякуємо. Колеги, чи ви зрозуміли запитання до Михайла? Будь ласка. Ви зараховуєте до чи не найчинніших релігієзнавців Івана Семеновича Нечуйливицького і, власне, цю працю «Світогляд українського народу». Хотілося би трошки почути вашу мотивацію з цього приводу. Ну, мотивація в тому, що, звичайно, що коли ми говоримо про, звичайно, що, як я казав, релігієзнавство, воно є інтердисциплінарне. І коли Нечуйливицький розглядає певні уявлення, в тому числі є міфологічні вірування, які були, бачення українців, там можна знайти, як в будь-якому іншому світогляді іншого народу, певні релігійні мотиви, які впливали. Бо, звичайно, що релігійний світогляд, він найперше світогляд народу,
він формується спочатку, ну, класика жанру, є міфологічний світогляд, потім релігійний, філософський, науковий, тобто в розвитку. І ми бачимо, що основи певні релігійності є в світогляді українського народу, і це не можна заперечити. Дякую. Тоді треба брати Костомарова, наприклад. Дві руські народності, звичайно. Ні, не руські народності, а його досить. Слов'янська міфологія, маєш. Слов'янська міфологія. Ну, звичайно. Бо міфологія дійсно пов'язана з релігією. Тобто їх, звичайно, що можуть розглядати і фольклористи, і дослідники міфології, але релігієзнавці також ці праці широко використовують в своїх дослідженнях. Дякую. Прилікен спочатку сказав, що просить надто суворо не судити, та, бо це перший підступ до теми. Чи є ще запитання до Михайла Кобрина? Будь ласка. Пане Михайле, ви розпочали свій виступ із тези, що зародження релігієзнавчої науки йде від Івана Франка. Я собі дозволю трішечки подискутувати з вами, бо вважаю, що все-таки зародження релігієзнавчої науки йде від Михайла Дрогоманова. І ви згадували Михайла Дрогоманова, згадували його перемову до праці Івана Франка «Будда і буддизм», і, зокрема, його вислів «Наука про релігію». Але от зокрема, згадували його працю «Оповідання про заздрих богів», але Дрогоманова були інші ще праці на релігієзнавську тематику, зокрема, такі як «Рай і поступ», про братство хрестителів на Україні, віра і громадські справи, які Іван Франко дуже цінував. Звісно, що Іван Франко написав значно більше статей на релігієзнавчу тематику, але все-таки фундатором релігієзнавства, ну, я вважаю, що був Михайло Драгоманов. Ось ваша думка. Так, дякую. Тому я був дуже обережний і написав, що Іван Франко один з мене так сформовано в доповіді. А це пан Анатолій Колодний написав, що Іван Франко перший теоретик українського релігієзнавства. Я не даремно ви бачили і так само згадував і показав світлину з Драгоманова, бо я думаю, що звичайно, що Михайло Драгоманов, він і вважається десь вчителем в певній мірі Івана Франка, і Іван Франко багато в нього перейняв. І ну, пальму першості дуже важко ділити і визначати. Я думаю, що якщо, наприклад, я просто в меншій мірі, звичайно, якби вивчав праці Драгоманова. І якщо, наприклад, встановити, дослідити, зробити дослідження, що першим був Драгоманов, ну я не бачу того заперечення. Я просто мені важливо, щоб ми виводили від наших українських мислителів. Тобто і рівночасно в однаковій мірі і від Драгоманова, і від Франка. Дякую. Будь ласка, чи є ще запитання до Михайла Кобрина? У такому разі на авансцену дякуємо, Михайло.